Всіх вітаю. Сьогодні в нас 23 квітня 2024 року. Тема сьогоднішнього відео – захист персика від курчавості листя після цвітіння. Дивіться, на цей час персик вже повністю відквітнув. Ось наші майбутні персики. Десь через 2-3 тижні я буду проводити нормування плодів, бо дуже багато начіплялося. А зараз треба захистити після цвітіння персик, щоб не крутило листя. Дивіться, зараз вночі температура повітря приблизно 5-7 тепла, але бува опускається і до нуля. Треба препарати використовувати ті, які працюють при низьких температурах. В день у нас температура приблизно 15-20 тепла. Якими препаратами можна обробити в даний час вегетації? Я думаю, напевно, системними, бо день через день йдуть дощі, якщо обробити контактними препаратами, воно позмивається і не буде працювати. Я думаю, що самий кращий варіант – це або Embrelia, або Luna Sensation на цей час. Також можна лупанути таким препаратом, як Signum. Він теж працює від курчавості листя, або Топсін М. Багато хто каже, що хорусом. Хорусом раніше працював, але мені він щось не дуже подобається. Там норма витрати 3 грами не працює на 10 літрів води. Якщо вона і працює, то десь приблизно 6 грамів на 8 літрів води. Це дуже дорого для такої обробки. Ну, у кого є хорус, можете, в принципі, обробити і їм. Його можна мішати з препаратом Скор. Ну, в принципі, все, що хотів сказати. Всім дякую за увагу. До побачення.